Мої вітання до вашої уваги новини. У Сумах відтермінують опалювальний сезон. Причина – середньодобова температура вище плюс 8 градусів. Так вирішили на засіданні міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За результатами засідання вирішили до 22 жовтня не опалювати житловий фонд, а тим, кому вімкнули опалення, можуть вимкнути за заявками мешканців. І знову зберуться на комісію 23 жовтня о 9 ранку. Тоді мають вирішити, чи вмикати опалення. Додам, у школах, лікарнях, дитячих садках опалення вимикати не будуть. Депутати Сум не підтримали приєднання ряду сіл до міста. На позачерговій сесії Сумської міськради одним із питань було про надання згоди на приєднання Битицької сільради до територіальної громади Сумського району. До зазначеної сільради входять села Пушкарівка, Битиця, Вакалівщина, Зелений Гай та Микільське. Перед голосуванням виступила депутатка Битицької сільради Ольга Клочко. 24 лютого було у нас засідання наших сіл, де знову ж таки проголосували проти 99 чоловік і тільки 25 чоловік проголосувало за приєднання. Мене направили виборці і дуже просили передати вам всім велику просьбу. Нас, будь ласка, не торопіть. Ми люди і у нас є своя думка. В результаті міські депутати не підтримали приєднання громад цих сіл. З 28 присутніх депутатів за було 11, утримались 9, не голосували 8, проти жодного. У чому причина небажання мешканців цих сіл приєднуватись до Сум і хто був ініціатором об'єднання, наразі з'ясовують мої колеги. Більше подробиць у наступному випуску новин. У Сумах вдруге за тиждень перевірять на замінування Центр надання адміністративних послуг, що на вулиці Горького, 21. Повідомлення надійшло до поліції о 9:30 ранку. На місце виїхали вибухотехніки, слідчо-оперативна група. Повідомив співробітник відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко. На місце пригоди негайно була направлена слідчо-оперативна група поліції, експерти-криміналісти, вибухотехніки, кінолог. Евакуйовані були люди, які знаходилися в ЦНАПі, а також всі люди, працівники і працюючі, і оглядалося приміщення. Ну, на цей час вибухових пристроїв і інших небезпечних речовин виявлено працівниками поліції не було. Минулого четверга правоохоронці вже перевіряли будівлю ЦНАПу на замінування. Тоді заява не підтвердилась. Якщо ж винуватця знайдуть, йому загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Всеукраїнський конкурс декоративно-ужиткового мистецтва «Барви Сумщини» розпочався у Сумах. Виставка конкурсних робіт відкрилась сьогодні в Сумському конгрес-центрі. Витинанки, художній розпис, кераміка, вишивка, художнє ткацтво, гобелени. Понад 70 робіт, виконаних в різних техніках, представлені цьогоріч на конкурсі «Барви Сумщини». Учасники – учні мистецьких шкіл та студенти училища мистецтв. Ця робота виконана в техніці левкаса, тобто ти шпаклівкою наносиш малюнок рельєфний, потім замальовуєш фарбою і покриваєш лаком. А сама робота – це безліч ідей, які носяться у повітрі. Кожен може спіймати цю ідею. Ми як метелики, які летять на ці ідеї і збирають їх, шукаємо і відкриваємо щось нове. Ці роботи, вони виконані з паперу, це паперова пластика або рельєфні композиції на планшеті. Вони виконуються на дисципліні дизайн. Це рельєфна композиція на площині, ну, декоративні роботи, і навіть вони такі асоціативні, близькі до абстрактного дизайну. В цьому році я представила 4 своїх роботи. Ось одна із них. Називається вона «Енергія руху», виконана в техніці дизайн. Я працювала над розробкою костюму, і що саме цікаве, тут використаний взятий український орнамент. Учні Сумської художньої школи представили писанки, розпис по тканині, гобелени, мотанки. Самі автори на відкриття не прийшли, нам пояснили, що вони в цей час на уроках. Їх представляла викладач декоративно-ужиткового мистецтва. Тому що це дуже відповідальна виставка, рівень її всеукраїнський, тому ми загодя
за декілька місяців готувалася. Ми дуже раді, що є такий конкурс, що ми можемо показати свої сили, показати свої вміння і попрацювати на результат. В цілому рівень достойний рівень робіт. Я стараюся, як член журі, не дивитися на етикетки, а дивитися на роботу. Яка робота мені сподобалась, я її відмічаю. Ця картина зображує природу. Людина, яка зробила цю роботу, великий майстер. Автор одночасно розповів і про природу, і про важливі для людини речі. Конкурс «Барви Сумщини» проводять вчетверте. Його організатор – Сумське училище культури і мистецтв. Беруть участь роботи з Києва, Ніжина, Гадяча, районних центрів Сум. Завжди творче спілкування збагачує майстрів, тому що вони діляться якісь певними методиками, вони діляться якоюсь енергетикою навіть. Один від одного щось почерпають. Результати оголосять 22 жовтня. Переможців визначать у двох категоріях. Молодша – це учні мистецьких шкіл від 9 до 14 років. Старша – студенти 15-19 років. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Сумські баскетболісти вийшли в плей-офф на всесвітніх пляжних іграх. У Катарі триває турнір з баскетболу 3x3. У складі збірної України троє гравців баскетбольного клубу «Сумдеу» – Всеволод Чесак, Григорій Алтухов, Ігор Стародуб і тренер Ярослав Ковальов. Після двох стартових перемог 15 жовтня сумчани перемогли монголів з рахунком 17-15. Сьогодні в 1/4 фіналу вони зустрінуться зі збірною Аргентини. На цю годину це всі повідомлення. Зараз мої колеги оновлюють інформацію для вас. У наступному випуску о 19-й дізнаєтесь про повну картину цього дня. А все, що ви пропустили, можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Гарного завершення дня!